Уже буквально за кілька днів, 30 квітня, відбудуться вибори голови та депутатів Віршавської об'єднаної територіальної громади. У міській виборчій комісії кажуть, конкуренція є. Менш відчутна вона серед кандидатів у депутати, однак за пост голови об'єднаної територіальної громади точиться запекла боротьба. Організаційний етап уже пройшов. Працює виборча комісія у міській раді, кандидати продовжують вести агітаційну кампанію. А уже через кілька днів – довгоочікувані вибори до Віршавської ОТГ. У нас є 9 тисяч виборців, замовлено 18 тисяч бюлетенів, 9 тисяч на міського голову і 9 тисяч на міських депутатів. До цієї об'єднаної громади увійде, власне, Іршава і два прилеглі села – Собатино і Лоза. Думки місцевих розділилися. Хтось не надто вірить у позитивні зміни після створення громади, а дехто навпаки. Я думаю, зміниться на краще. Всі кошти будуть ділити рівно. Для всіх населених пунктів. То, що залежить від міського голови, кого буде, як будуть управляти, там може щось змінить. Я думаю, що для населених пунктів все-таки будуть. Угу. А Іршава, мабуть, так, як і була, так все і залишить. Не знав, чи зміниться, чи не зміниться, не знав. Навряд. Звісно, я думаю, що зміниться на краще. 311 кандидатів від 16 політичних партій хочуть стати депутатами, а от на посаду міського голови зареєстровано 7 претендентів. Уже 30 квітня 9 тисяч виборців матимуть змогу проголосувати за кандидатів на міського голову та депутатів Віршавської об'єднаної територіальної громади. Члени виборчої комісії кажуть, на активність жителів міста та прилеглих сіл дуже сподіваються.